Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Ой, що гэта? Куди я трапила? Де я опинулася? Яка цудовна лясная поляна. А колькі тут цудовних кветочок, пригожих грибочків собралося маленьких. А як звати цю пригожу кветочку? Олеся. А як звати цього пригожого грибочка? Егорша. А тебе як зовут? Яська. А тебе? Олеся. А вот еще одна грибочек. Ой, не зауважила. А тебе як зовут? Олеся, так само, да? Ведаете что? Нечто я не могу разобраться. Ніби я трапила на якусь зачарованную поляну. И ніколи я такого не видела, как у кветочек и грибочков были сапраўдныя імёны хлопчиков и дзяўчынак. Можа, гэтыя кветачкі і дзяўчыны, кветачкі і грибочки, зачараваныя дзеці, якія не слухаліся бацькоў, не хотели класціся спаць, не хотели есці, ленаваліся. Так гэта? Не хотели слухаться бацькоў, не хотели класціся спаць. Усе зачараваныя дрэнныя дзеці непаслухмяныя? Так? Не. Хорошие. Хорошие чи нет? Хорошие. Ну, ось добре, що я помилилася, що тут тільки хороші діти. Але може хтось з вас тут є недобрий? Немає. Ну, я це зараз перевірю. Зараз мусите хутко відповідати на мої питання. Откажите, серед вас есть кругляки и задаваки, так чи нет? Нет. А шалопаи и свободники? Нет. А добрые хлопчики и девчонки? Есть. Добре. Ну, тоді пропоную нам погуляти у таку гульню. Я зараз буду читати маленькі віршики, а ви будете мне допомагати. Але допомагати такими словами хлопчики ці словом дівчинки. Але треба це зробити так, щоб ці слова були у рифму з віршами. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну тоді починаємо. Гулять гуляльки, фарбою пецькать бочки, напевно, люблять тільки хлопчики. Но цвіки, болти і різні пружинки ховають у кишені дбайні дівчинки. Щодня змагаються осілки, яны всі моцні дівчинки. Лапочуть язиком, сують усюди носики, в сукенках кольорових хлопчиків. Ганять м'ячі, змагатися без зупинку, сподручні усього дівчинкам. На голову в'язать хустинки, стужки і банти занадто люблять тільки хлопчики. Ось бачите, які веселі, смішні вірші у нас отрималися. Але нечто я не можу зрозуміти, хто найлепше підказував. Хлопчики чи дівчинки? Дівчинки. Ці хлопчики. А давайте зробимо так. Спочатку попляскають у долоні хлопчики.
хлопчики. Дякую, хлопчики. А тепер дівчинки. Моцно. Ось тепер зрозуміла, послухала і зрозуміла, що хлопчики допомагали мені ліпше. Ні? Дівчинки допомагали ліпше. А тоді ведаєш, що зробили? Вставай. Давайте все разом потупаем ножками. Все разом. Ага, ви тепер разобралися. Теперь я уже добре бачу, слышу уже, что и хлопчики, и девчонки допомагали мне однолькова. Ведаете что? Я ведь думаю, сегодня Рождество. Новый год наближается. А где наш Николай? Где наш Николай? Давайте разом покликаем Николая. Давайте помугаем еще раз, бо я ніякого свята не буде, коли не буде Николая. Давайте все разом покличем Николая. Николай! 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 Хто в лісі тут кричить? Хто сміється і шумить, а? Зараз з лісу проганю, я порядок наведу. Я, хоч і добрий Миколай, але люблю діток веселих, розумних і тих, які слухаються своїх батьків, татку і мамку. Вот. Ой, дороженький Миколай, не грядуйся на нас, какой ты здесь и там ходил, как мы тебе чекали, как не замерзнуть. Мы трошки тут погуляли, дети мне допомагали верши докончить. И коли ты поглядишь на них, то тут собрались тільки ті діти, добрі, які завжди слухаються своїх батьків, люблять гуляти. Это правда? Ну, А не, вот гляжу, коли вот хочеш, вот можеш там сам кепские спитати. детки, они не вот притихли, это кепские детки, так? Кепські дітки, Кепские. ці ні. А? Вы кепские детки, эти добрые, эти хорошие. Хорошие, добрые детки. Вот и славно. Ну, молодцы, что добрые. И я люблю деток розумних, які вміють відгадувати загадки, які люблять читати вірші, петь, танцювати. Вот. Будем разом з Миколаєм відгадувати загадки? Будем? Ну тоді, Миколай, задавай нам першу загадку. Першу загадку, так? Так. Добре, ось вам перша загадка. Летом шерий, а зимою білий. Что? Заяц. Заяц, правильно. Молодцы. Але, Так. Миколай, треба який-небудь подарунок дати за те, що За то, сказав. что, конечно, А, у меня Давай, гляди, що полная там торба м'яко. подарунков. О, Гляди. так, только треба як тут все это тут разобраться. Не, есть вот кишеня такая здоровенная. Где ж тут? Ага. Вот. Так, что у нас? Молодчина отказал. Олесь. Олесь. Снимай, Олеська. Спасибо. Вот, молодчина. Ну, Слушай, а ты, Николай, ты стабился, сядь, коли ласка, и раздавай подаруночки, бо ты стабился ж, дорога, долго. дорога. Здорожил. Ну, я думал, что детки узрадуются приходу Николая, вот, расскажут мне вершики, споют мне песенки, вот. А больше нема у тебя загадок для детей? Чему ее загадки? Зовсім ще Ее загадки? загадки. Будете ще загадки розгадувати? Ну давай. Скажите, пожалуйста, что это такое? Зимой и летом одним цветом. Ёлка, Елка, вот. Ну, молодцы, глянь, какой ты не один ведает, много ведает.
Ну, подойдите сюда, до меня, до деда, подойдите. Я вам... О, понимаете, детки, мои хорошенькие. О, где тут? О, Может, першики расскажут? о. Зараз послухаем вершики. Я першая. Я точно буду. Так? Я Добре. Тримай. Ну, зараз вам так, такий невеличкий аванс. О, так? Это вам аванс. Зараз. Тримай. Так, зараз по черзі, будь ласка. Сидіться у хаті, хлопчику малому, тільки його речка тягнуть санки з дому. Мамочка родная, просит сын так мило, может, ты на речку погулять пустила. Ну иди, побегай, только я пронися, и смотрю в поломку, и глядю в поломку, в речку не увалися. О, молодчина. А подарунок от Деда Мороза? Чекай. Я тебя Вот тобі ще від Деда Мороза. Тримай. Вот, и можно на память это самое, сфотографоваться. О, перед дедом. Так? Добре? Вот так. Ну? Ну, хто наступний зараз? Моцно. Зараз моцно, як усі чують. Колянь. Песни будут кашевать, то дед барабанный, то по смеху. А простую любовь, а там дурно попасть. О, браво! Тримай. Так, хто ще що розкаже, де ви? Ну, ходіть сюди. Як тебе зовут? Олесь. Алис. Алиска. Так, послухаємо Алиску. Воспевая солнце, свечи жито спеют в полях, прирожейшая на свете белорусская земля. Подрастай маленькие буслики, дроворушка в крыля. Мы живем в Русик, это наш породечный край. Так, добре, так, ладно, не спішаючись. Ну, почекай. Тримай. Спасибо. Дякую. Ось, будь ласка. Так, хто наступний? Будь ласка. Так, ходіть сюди. Если буду вытащить челки у друзей, стать челки у раз, два, три, четыре, пять. О! Ходіть сюди. Тримай. О, тримай. Ох, тримай. Так, хто ще? Ну, будь ласка, слухаємо. Заяц варить пиво, Владимир Короткий. Туман клубней зимой синим, над ней воды, голый и пустой. Глядите, заяц варить пиво, жартують люди між собою. А я ведущим вашим зроком, як ён просил калягню, тригуби, шири, косовоки і пиво варить з ячменю. Ялина тресками ой, Ялина з іскрами стреляє, а ён приладил котелок и треской варево мешая, каштує, сплевывая на бок, и пиво заяц варить густо, а на закуску бурачок, трава, заячая капуста, галин осиновый пучок. Зайчихой выпьют помаленьку, и деткам трошки поднесут. Пужливым голосом тоненьким цвітіла морква завязуть. Побачиш, не гони за псади, дай хоть на этот день спокой. Повинна ж быть у зайца радость перед холодной зимой. Повинна здорово. А здесь Ой, водица. Так. Хто ще? Я. Ну давай. Раз, два, три, четыре. 5. 4. Только 4.
Мы полетим держим крылья. Коли девочка ее, значит, машем ее. Коли девочка она, значит, сыром пошла. А у цукерки ще й гость. Давай. А хто може хоче пісеньку спеть, ці станчить? А? Так? Слухай, пісню. Музыку дайте какую-нибудь. А ми зробимо їй музику, ми в долоні полягаємо, так, отак, отак. Ну, ходи до деда, за такий танець, брат, мой, з двох рук, да, тримай. Ольга, я ціла крану закривається. Так, а хто ще може станчити і проспівати пісню? Я пропоную зараз усім танцювати усім разом. Усім разом, так? Танцюємо, діти? Добре. Будемо танцювати усі разом, але Миколай, мусиш мені допомогти. Так. Ось це рожеві папірки. Треба роздати усім дівчинкам. Усім дівчинкам. Усі папірки треба роздати. А я це блакитне буду роздавати хлопчикам. Так. Давай, роздавай. А як у вас є баланс? Так, дівчинки, підходьте до мене. Колбаску тримай. Так, хлопчики. Другую читать умеете? Да? Коли нет, то попросите у мамочки, чтобы она помогла. Так. Всем дівчинкам. Так, хто у нас є ще тут хлопчики? Так. Берите. А тепер гэта гульня танец называється «Моя мама». Тепер перша дівчинка читає, що їй написано. Ну, я допомагаю. Я мару танцевать с самым богатым человеком света. Хлопчики, глядите, у кого написано «Самый богатый человек света», так? Значит, будете танцевать разом. Вы будете разом танцевать. Олега. Нет, у меня не так. Нет. Кто у нас ведомый спевак? Ведомый спевак. Будете танцевать? Так, ты будешь танцевать Олег. Так, Я могу танцевать с самым веселым человеком. самый веселый человек. О, Ходи. идите. Самый веселый. Самый веселый. Будете танцевать разом. Что решили? Я мару танцевать с популярным артистом. Я Популярный артист. Филипп Киркоров. Популярные артисты, скажите, что может так проходить. Я могу танцевать с наилепшим учителем. Найлепший вучань. Найлепший вучань. Будете танцевать разом. Так, все у нас? Усе. А теперь музыка. А теперь усе разом. Все разом. Thank you.
погуляли. Вы стомились? Ці ні? Худенько кажите. Ні. Не стомились. Добро, добро. Шуму не робите. Вы лепей крышечку мне подскажите. С нами вам весело, ці ні? Худенько кажите. Весело. Добро. Может, вас кто заснул уже? На угол зверните. Трошки сусіда у бока штурхніте. Так, о, штурхніте сусіда у бока. Ну як у боки, ну як, прочнувся сусід ваш? Ці ні? Худенько кажете? Прочнувся. Ну, бачу, що яще не всі прочнулися. А як зараз усі прочнулися, пропоную погуляти у гульню. Згодні? Так. Згодні. Тоді усі становимося такую колейку, так. І мусите, треба тримати попереднього чоловіка. Так, один за ручку. І тримайтеся за пояс. Паровозик, так. Кто будет первый? Так. Дед Николай будет Так, первый? і тепер. Гэта такая наша змея. І задача такая теперь. Это наша голова, а это хвост. И коли почнется музыка, голова спробует догнать хвост. Догнать и схопить хвост. Коли голова схопить хвост, тогда голова идет у конец змеи. И головой становится человек, который стоит спереди. И снова. И снова бегает и ловит хвост. А зрозумели? Його розуміли? А хто у нас хвостик зараз? Хто хвостик? Ты должен словить хвост последнего человека. Девчинку, зайця. Так, девчинку, которая сзади. Коли ты ее зловишь, Ну що, я станешся там? коли ты ее зловишь, становишься за дьою, а теперь уже почала Олесь говорити. Але треба, щоб ви трималися разом і Не розривалися. не розривалися, так. Ну, так что тримаешься один за другим. Моцно. А ти худенько бігай. Добре? Давайте попробуем. Где музыка? Сейчас музыка. Маэстро, где музыка? А ты такая, Закружились, а зараз у другий бок, розкружить голову, добре? А то так закриємо тіло, що падать стане. але тримайтеся моцно до того. Не надо мне повторить. Тримайтеся моцно до того. Давай так, Скажає цей слов, прилетить по дороге, симпатично церков. Щастя вам не звон, звон звенит. Звон звенит, звон звенит, звон звенит, звончей. Ты не знайти в целом свете, ты сломал ганчей. Звон звенит, звон звенит, звон звенит, звончей. Мені ще ось для вас цукерки підходять для мене. Загульну я вам ще дам цукерочок. Вот. Вот, тримай. Две, тримай. Так, раз, Учора з вечора
скоро, учора зачула, засвятила, засвятила скоро. Зора засвятила, свету звеселила, зора засвятила, свету звеселила, свету звеселила. Люди, привітайте, Христа привітайте. Ой, Николай, вот вы прям Привітайте Христа, привітайте. Старенький, уже большая седая борода, уже ножки не так бегают, как ваши молоденькие. Вот. Уже лезвие гнутся, вот пришел сюда, ты это самое, по корчах, ты по лесей. И так уже находился, поки отшукаешь усі, до кожного прийдеш, и так стомишься бывает, вот, что целый год вот им отдыхает. Добре, тоді ти сяді відпочивай, а я пропоную нам усім зробити для Миколая подарунки. Згодні я? А що будемо робити? А зараз я вам скажу. Зараз скажу і покажу. Пропоную намалювати для Миколая малюнки. Я намалюю. На тему Рождества и Нового года. Я намалюю зиму. Белую зиму. Давай. Там на лавочке можно малевать. На лавочке, я тебе подложу. На лавочке. Легче, тут чисто. Легче на подлогу малювати. Особливо хлопчука. Вот. Але ведаете, что нам ну не только головки. Почекать. Як малюють. Шарики малюють. Я не з тобою.
елка. О, получилось. Такая елка цікава. Такие елки растут в Мексике. Віншую тебе як мастака. Так, хто ще? Забрал? Подпиши. Ну что, Николай, подавались тебе Погляжу я, так детки все такие здатные, не только вершики ведают, не только танчить выдатно, але и рисують так само выдатно. Вон кольки таких цікавих новогодних сюжетов подглядели дети, таких елок нарисовали. Можно своя елка, своя цікавая елочка. Вот, глядите, какая елочка у Алисы. Я вам дякую за такие щирые подарунки деду Миколаю. И дед Миколай зараз вас хоче отдячить подарунками. Вот, коли ласка, Давай я буду Алиса. тебе допомагати. Потримаю тебе. Так. Так, для Алисы. Вот, подарунок. Да, Олеся потом. Это нет. Один Алиса Потоцкий, ты. Оп. Віншую тебе за стол, з Новим годом. Учися добре. Добре? Договорилися? Подарунок для кого? Так, наступний подарунок у нас для Олеся Кадики, так? Олеся Кадык. Вот, Это твой вот это самый рисуночек, так? Ну, молодчина. Так. Теперь у нас вот так, вот это вот. Так, это подарунок тому поку Егор, так? Это ты? Молодчина. Тримай. Так. Так, а это у нас Бокач Олеси. Вот. Тримай. Так, а это у нас подарунок. Для Ягдиси. Со святом у нас дети, и детки, и дорослые. Хай буде день і ясний вечір, хай світить сонечко для вас, усмішка добра при встречі, і слово добре у отказ. Так. Миколай. Дороженькі, а мне вже треба спішатися, зараз чекають мене другі дітки. Так що з Рождеством вас, з Новим годом,
Щастя вам всім, здоров'я, каб удача завсюди була з вами, і каб у вас в хаті було завсюди повно добра, світла, радості і щастя. Детки, а мы зараз станем усі і заспіваємо пісню разом. Дай, Миколай, идите. Вчора засвятила зора, засвятила зора. Все разом. Зора засвятила, свету засвятила. Зора засвятила, свету засвятила, свету засвятила. Люди, припевайте, Христа привітайте. Люди, припевайте, Христа привітайте, Христа привітайте. Свету засвятися, Христос народився. Свету засвятися, Христос народився, Христос народився. Христос народження, людям наславлення. Христос народження, людям наславлення, людям наславлення. Здорово бывайте, наблюдайте. Здорово бывайте, наблюдайте, наблюдайте. Здорово святкуйте, дайте, не шкодуйте. Здорово святкуйте, дайте, не шкодуйте, дайте, не шкодуйте. А свято наше всіх.